Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні дуже цікава тема. Багато дівчаток, напевно, потребують її. І я відчуваю, що це дуже актуально зараз, тому що були свята і були дуже сильні астрологічні дні, буквально недавно. І я би хотіла подивитися сьогодні для вас такий розклад. Чи робив щось ворог, тому що відчувалося і дуже сильно, що щось робив. І який відкат отримав, що за це йому було, як ви відчували. Подивимося. І так. Налаштуйтеся на розклад. Ворожіння починається. Так, що мені показують? Показують все-таки. Одразу показують. Давайте так дивитись. Так, якогось одинокого мага, самітній маг, на самоті, я так бачу, поки що на самоті. Тут щось іде, типу, боїться щось робити, тому що дитина, поруч дитина. Але начебто зупинився, чи зупинили його. Дуже хотілося ресурсу. Його зупинили. Так, було, дівчаточка, було. Було і його зупинили. Ні, дівчата, тут іде так, що маг робив, а захистили дитину і його зупинили. Його зупинили. Причому так зупинили різко, що він робив. І хто той маг? Хто цей самітник? Так. Ух ти, ух ти, ух ти. Ой, далеко від нас знаходиться. Хто ж ти такий? Хто ж ти такий? Ой, як важко. Угу. Далеко знаходиться якийсь ваш ворог. Можливо, ви про нього не знаєте. Я відчуваю поки що таку чоловічу енергетику. Можливо, це жінка з чоловічу енергетику. Зараз подивимося. Угу, самотня магічить, його зупинили, причому різко. Його, знаєте, наче якоюсь таким важким предметом на скаку буквально збили з ніг. А збили з ніг його. Так він хотів вас буквально розірвати, не знаю, на шматки. Хто він такий? Але через дитину зупинили. Так, давайте подивимося, хто він. Йому зробили руйнування, його зруйнували. Він зараз зализує свої рани в якомусь мороці, не розуміє, що з ним відбувається. Можливо, перебинтований навіть, щось таке іде. Хто він такий? Хто він вам? Втратив щось. Хто він вам? Разом були колись. Хто він вам? Разом були колись. Можливо, ви або вінчалися, або до цього йшло, або по верховному жрецю. І ну, тут могли бути стосунки, типу пара, заміжня пара. Хто він? Імператор, чоловік, бувший чоловік. Так, щось. А він сам це робив? Що він робив? Ви його замкнули колись в свій час, ви позбавили його сім'ї. Відріклися від нього, закрилися від нього. Він говорить, я для неї робив все, а вона закрилася від мене, вона все зробила для того, щоб я не бачив сім'ю. Просто цю цілу сім'ю. Ну, колись були ви сім'єю. Так, ось що ж. А що це він сам робив це все? В нього була якась можливість, паличка. Дівчата, це щось на грані фантастики. Знаєте, що спрацювало? Я бачу, одинокий чоловік сидить в темряві,
Він з такою злістю, знаєте, як задоволення, і він про вас думає. Ви його як мечова королева, але думає про те, як вас знищити. Розумієте? Боже, який жах. Самозадоволення і думає про те, як вас знищити. І це спрацьовує як груба магія якась. Його відштовхнули, його колесо фортуни відштовхнуло так і проїхалося по ньому. Смерть. Або при смерті. Уроки. Отримує свої уроки. Платить за щось. Боляче. Боляче. Згадує вас. Легкість. Так, згадує вас як жінку, яка його... Тільки ви могли його так задовольнити навіть своєю присутністю. Тільки ви одна приваблюєте його як жінка сексуально. Він вам колись щось або подарував, якісь знаки уваги робив, і що? Чекає. Там щось як подарунок якийсь десь лежить. Там щось причеплене до нього, причеплене щось таке енергетично нехороше. Хто це? Людина, яка пішла. Це як мертві чи що? Що це? Це було його рішення зробити так різко, боляче. Він щось туди приплів чи що? Заплів. А як це він зробив? Кохана жінка. Хтось допоміг йому в тому. Тобто тут говорять, що якась жіноча енергетика була присутня, хтось йому в той час чи допоміг. Щоб пришитися до вас, якось причепитися. Енергетично причепитися до вас. Навіщо? В них не вистачало енергетики якоїсь. І на відстані вони за вами слідкували. За допомогою тієї речі, так, за допомогою того, що було подарене. Вони вашу силу забирали через це. Ну, йдуть вже як вони. А чому він сам це робив? Він був злий на вас. Він на це пішов. В неї був свій інтерес, тому що я так бачу, що її зацікавленість його була, ну, як отримати собі як чоловіка чи що. В нього свій інтерес щодо того, щоб ви були виснажені енергетично. Він уявляв завжди вас парою. Він тільки вас хотів, тільки вас. А з нею був тільки тому, що вона начебто як... А що вона, магічила на нього? Вона закривала його. Так, тут була магія. Він не бачив, в нього очі закриті, руки зв'язані, він не бачив, як справжнє, начебто, життя, справжнє, хто подобається. Вона могла зробити якийсь такий морок, що вона начебто схожа енергетично на вас була. Фу, блін, аж підташнює, блін. Які мерзотні бувають вчинки в людей, жесть. Так, добре. Ми бачили, що там буде. Цікаво було все побачити, але просто я бачу, що... А тут ще і історію маленьку показує, що вона як конкурувала з вами. Їй він подобався, вона чекала його, типу. І тут що? А тут ви з'явилися, я так розумію, а він в вас закохався по самі вуха. Так, ви його новий крок були. А ви виявилися з жінкою сильною, відаючою, такою енергетично наповненою, спокійною. І та, яка розвивається і наповнює свою силу
Тут щось таке, що пов'язане з тим, що ваша діяльність могла, або просто саморозвиток якийсь такий дуже серйозний. У вас був кожного дня там читала, кожного дня щось наповнювала в себе. Це ви. Він закохався. Тут типу трикутник, але то такий трикутник, знаєте, коли зі сторони вона дивилася на те, що від неї пішло. Бачите? Він цінність, а ви як суперниця, типу. Але ви і знати не знали, розумієте? Так, вона вас хотіла просто скопіювати під копірочку, бачите? Але Рід дивився на це все, ваш Рід, і говорив, це просто якийсь безлад твориться. Дивився довго. Дивився на ваші страхи, в яких ви жили. Напевно, хотів, щоб ви, так, ви наповнювалися і залишилися все-таки цінністю. Ви якось вирвалися з цього жаху. Вирвалися. Добре. Що нам ще потрібно знати? Тут, в цій історії. В цій історії. Так, треба чайочку. Мої дорогенькі, я перепрошую. Так, чи все видно? Передивлюся. Що нам ще потрібно знати в цій історії? Так. Це ви. Ви вже навчилися всьому, чому можна. А ви сама справедливість. Ну, ви по справедливості отримуєте все, що потрібно, щось нове. Ви вже так довго були прив'язані до чогось незрозумілого. Можливо, там і магічно був створений такий, як стягування вашого ресурсу по прив'язці там мертвої душі якоїсь, так, мертвої людини. Так, щось таке було на відстані. Кожен ваш крок передавався, і тому вам він якось боляче давався цей крок. А зараз знаєте що? Начебто Рід виправдовується за те, що він без діяльності був. А чому їй не допомогли одразу? Чому? Ну, Рід каже, що були завжди з нею, дивилися за цією боротьбою. Завжди з нею було. Було б гірше, говорять. Ну, добре. Угу. Але просто вони багато чого не могли зробити начебто. Можливо, вони тоді втратили б більшу частину ресурсу, а ви в цій боротьбі набували ресурсу свого. Ви таким чином збільшили ресурс свого роду, допомагаючи своєму роду, можливо, пройшовши якісь чужі кармічні ситуації. Ви знайшли вихід з неї. Ви цінність, яку тепер колісниця, оця родова ваша, буквально готова берегти і вести. Так, тут якийсь чоловік з вашого роду намагається, дуже старається вам допомагати. Так, це що в нас таке? А ну давайте подивимося, що це таке проривається дуже швидко. Що це проривається? Зустріч.
Тут хтось хоче зустрітися з вами, начебто перед тим, щоб піти, треба зустрітися, набратися сил. З шістки жезлів навіть до лицаря жезлів дійти, набратися енергії. Робить зараз все для цього. Угу. Планує щось таке, типу воз'єднання сім'ї чи що, чи для сім'ї щось зробити. Ой-ой, не вірте, п'ятірочка. Одразу показує, що тут п'ятірка, 8. Це не просто брехня, це западня. Западня. Угу. А звідки це? Хто він такий? Хто він такий? Це якийсь новий? Що це таке? Король пентаклів. Король жезлів. Ви його знаєте? Хто він такий? Зараз подивимося. Так, тут, ну, напевно, ваш колишній буде з вами зв'язуватися і дуже просити про побачення. Не вірте йому ні слова взагалі, кажуть тут карти. Ви для нього як сонечко ясне, але за його спиною стоїть якась нечиста сила. Що він хоче від вас? Угу. Що він хоче від вас? Дивіться, тут взагалі завершено говорять. Він не бачить навіть, що якесь завершення воно було. Він начебто щось зрозумів, якась іскра в нього така була, зробити щось вам, але тут зупинка була. Зупинка, причому така страшна, що там трансформація завис зараз. Добре, так, кінець. Це про щось таке дивне. Це він щось хотів зробити вам, а його зупинили. Це те, що говорилося раніше. Добре, давайте подивимося тоді елементи інші. Як зміниться ваше життя? Ні, що вам потрібно зробити? Що вам потрібно зробити ще? Чи потрібно щось з вашого боку робити, щоб якось позбутися цієї всієї гидоти? У вас щось в руках. Там, де негативна енергетика. Що вас прикрашає? Якийсь подарунок, можливо. Що це? Ви його, як цей подарунок, завжди як оберігали, чи що? Що це? Але свого часу, через деякий час, тут начебто якесь розділення, коли трикутник з'явився, чи що? Ага, сім'я. Хтось слідкував за допомогою якогось подарунка. Так. Це йому давало можливість бачити вас, слухати вас, робити якісь кроки в ваш бік. І що треба зробити? Що треба зробити? Що треба зробити? Ну, ви, типу, зробили вже, або ви позбулися якогось подарунка, то тут вже говорять про результат. Швидкий рух, ніч. І ухід. Сила, не хочу уходити, не бачу. Як засліпили очі чи що, втрата, западня. Бійка. Потім це все буде видно, як розказано десь. Десь написано або сказано. Тут якось сяєння якесь приходить в моменті якогось струсу такого. Коли втратив, зрозумів. Коли не бачив, побачив. Побачив те, чого не бачив раніше.
як зрозумів щось, що був в мороках якихось, що був як прив'язаний, але вже пізно, йому смерть. Ким він був прив'язаний? Далеко, він начебто відходить. Ким він був прив'язаний? Через дитину? Чи жінка з дитиною, якась відьма його прив'язала. Ну тут відьма не дуже хороша, тому що тут пишуть і вісімка, і п'ятірочка її оточує. Вона тримала його просто якимись цепами. Угу, жінка. Жінка. Для вас це щось таке третє. Тобто, що вона робила йому? Наливала, зчіпляла. Що вона робила йому? Якось так торкалася його. А цим вона робила так, що навантажувала. Він не бачив, він просто не міг піднятися. На відстані щось робила ще. Ой, блін. Дівчата, тут таке йде, знаєте, ну якесь відьомко буквально. Нехороше. Просто заморочила, посадовила в якийсь човен, зв'язала. Ну це, знаєте, все енергетично, звичайно. Тобто він там жив, начебто під якимось мороком. І повезла до себе. І виглядала, не дай Боже, ви з'явитесь, не дай Боже, ви якось з'явитесь. І чому? Вона виглядала, боялася. Так, тому що вона просто ніхто була поруч з вами, просто ніхто. І що вона робила? Угу. Він згадував дуже часто вас, будинок, як ви жили разом. І дуже хотів до вас, дуже рвався до вас. Вона це відчувала. Ой, як їй боляче було. Як їй боляче було. А як тільки він хотів з вами зустрітися, рвався до вас, вона йому знову морок, знову якусь вуалечку на обличчя. І він таки сидить. Вона виглядала вас. Виглядала як? Йому говорячи, що яка я мила, а вона така нехороша. Ну вона, знаєте, як так лесливо, типу. Ну це чоловік під мороком. Боже, а чого ж ти не вийшов з того морока? Вона дуже агресивна була, коли він згадував про вас. Ох ти. І тут диявол вступає. Він просто в якесь кільце її бере. Вона вже прив'язана до нього. Це якийсь, як, знаєте, як контракт. І так. І він також поруч. Тобто тут як жертва з обох боків. Угу. По справедливості дають. Знаєте як? По справедливості їй дають тепер самотність. І як жертва, як прив'язана до чогось. До речі, тут говорять, що вона як підселенець якийсь був в ній. Маг. Якийсь напой може зруйнувати мага. А хто це верховний жрець? Якийсь напой може зруйнувати мага. Він щось, типу,
Що це за напій? Зараз, дівчаточко, одну секундочку. Приворотний якийсь, типу, на жінку. Ага. Остання капля приворотного напою зруйнує магічну якусь, ну, вплив чоловіка, життя може зруйнувати. Ага. І вона зруйнується як та, яка може щось погане магічити. Так. Угу. Він стає, знаєте, таким незацікавленим в ній свого часу. А вона з сім'єю, типу, тут якусь таку історію показують з середини, я так бачу, що він відвертався, він задивлявся чи на інших жінок, чи щось таке, чи просто сидів і згадував там вас, як тут сказали. Ага, але він був зобов'язаний, тобто прив'язаний до неї. Ну, вас згадував, так. Імператрицю. Та ви тут просто закрили собою всіх жінок, і йому... Він на неї просто не дивився, ви в його голові. На неї він просто, ну тут холодна постіль, просто не хотілося її. А вона страждала чи страждає зараз. Це якийсь період, або був цей період, або зараз це відбувається. Страждає, хитрує так, напоює його чимось. Але вищі сили дивляться, воно як... Хоча ні, коли вона його напаювала, бачите, він начебто відроджувався чи забував щось таке. Але він, знаєте, скільки вовка не напоює, він все рівно в ліс дивиться. Він завжди тримав в голові, в серці вас. Ось така історія, дівчатка. Цікаво? Так, чи все записується? Мені просто цікаво. Чи все записується? Давайте вам поради, подивимося. Вам поради. Поради. Так, сім'я. Рід. Рід допоміг вам перемогти. Супер. Скоро знищиться самотність. Якщо ви відчували себе самотньою або якась були самотністю, скоро не буде цього. Все. Зруйнується. Тут, в принципі, навіть в пораді навіть говорять про те, що якщо ви відчуваєте, що самотні, потрібно від цього вже позбутися, тому що це вас трішечки забирає ресурсу. Що це значить? А коли забирається ресурс? Можливо, ви ні з ким не спілкуєтесь. Ага, тут тобі ще порада. То тобі знаєш, що виходить? Дивись, в твій будинок буде щось рватися. Якийсь самотній, безресурсний. Чи давати буде щось, чи просити. Тут дуже негативна енергетика йде. Дитину бачу поруч, або щось таке вам рідне обом. Він за ресурсом іде, все-таки, за ресурсом іде. Просити, можливо, він і гроші давати буде, але йому потрібен ваш ресурс. А можливо, і просити і гроші, і ресурс, розумієте? Ресурс такий жіночий. Сімка в нас. Буде обманювати, буде так брехати, що на чому світ стоїть. Так, різкий. І що вам робити з ним? Ой-ой-ой, перепрошую, що це воно так труситься все. Що вам з ним робити? Просто знати, що він кохає вас, що він був під якимось мороком, і він зрозумів в один прекрасний момент, що він відмовився від вас, і що йому боляче. Він як не бачив вас певний час, не бачив вас
а не відчував вас, не помічав. Так, і що? Угу. Дивна історія. Вам говорять про те, щоб ви це просто розуміли, що він був під мороком якимось. Зараз іде, типу, з хорошим наміром, але там і сімка, і лицар мечів, і безресурсність. Нічого крутого і класного, ресурсного тут не вийде. Ви для нього просто зірка, як були завжди, і так завжди світили. Ось. Зараз він хоче змінити щось в житті. Буде з'являтися по правосуддю, щось просити. Типу, в нас є щось спільне, давай, наприклад, жити разом, чи щось таке, давай по правосуддю щось буде. Дуже йому це хочеться, можливо, напише, приїде. Так, буде просити все-таки, щоб ви були парою. Буде просити примирення. Але не буде говорити, давай помиримося, я там такий нехороший. Ні, він буде просто щось для вас або робити, або якось вас заговорювати. Він протягує вам цей кубок, бачиш? Знає, що ти можеш зберегти його. Так, обережніше вам говорять, обережніше, тому що тут нічого хорошого з цього не вийде. Йому просто страшно. Від страху він прийшов. Він просто, втрачаючи щось, розуміє, що він може втратити просто себе. Ага. Його зараз просто карають, його життя руйнується, а ви красива. Його зовнішність, до речі, руйнується. Диявол вже взявся за нього чи за них. А він готовий чекати. Так, він в жертві. Тобто тут руйнується просто життя. Мене знаєте, як встряхнулося аж. Так, через вас його карають. Не вашими ручками, але через вас просто сили світлі його карають. А відчуває він, що це все-таки неправильні його рухи, неправильні його дії? Чи він розуміє це? На вас пеняє? На вас наговорює. Важко зробила. Ти його життя зробила важким, розділила його начебто. І завжди тримала своєю красою, своєю жіночністю. Завжди, де б там він не був за 500 тисяч кілометрів, тримала його завжди при собі. Ти про це знала хоч? Тобі пофіг було. Ти закінчила цю історію, а ти в його сиділа в голові. А він виглядав тебе. Знала ти це чи ні? Але він не міг без тебе. Що б він там тобі не говорив, ніколи він не зізнавався, цього не проговорював. Після того, як тут був кінець. Повний. Ніхто з вами зрівнятися просто не міг. Ностальгія накривала його повністю. Просто накривала. Це до того, що він міг агресивно, наприклад, займатися, коли інтимна близькість, так, там з якоюсь жінкою, якась агресія, така просто інтенсивність. Його намагалися в мороки садовити, бачиш, що тут знову говорять, але так, якась ця королева. Можливо, вона щось робила, якісь такі знаки дійсно малювала. Вона відчувала вас, вона відчувала, що, тут повторюю, що на вас дуже схожа хотіла бути, вимальовувала щось собі, магічила. Все, дівчаточка, одне й те ж саме йде. На пару. Все. Дякую дуже цим картам, дякую вищим силам, дякую роду, що допомогли подивитися цю історію. Я дуже рада, що ви почули, тому кому потрібно. Я дуже хочу, щоб це відео почули ті, кому це потрібно. Ось, став лайки, якщо хочеш, коментуй, мені дуже буде приємно. Дякую тобі за коментарі, лайки, за твою фінансову підтримку, тим, хто це робить. Нехай Всесвіт тобі дарує ще більше, ніж ти сюди вкладаєш. А так і буде.
так і буде. Буду прощатися з вами. Переходьте на інші мої канали. Є ще TikTok, є ще Instagram. А в Телеграмі поки що нічого не роблю. І є 3 точно великих канали, відносно великих канали з розкладами Таро і Ленорман. Буду прощатися з вами. Па-па, мої дорогі.